успішної діяльності. Спікер вебінару – Криченко Віктор Анатолійович, викладач Державного навчального закладу Запорізьке вище професійне училище «Моторобудівник», спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Надаю слово спікеру. Будь ласка, Віктор Анатолійович, вам слово. Вітаю, шановні колеги. Сьогодні ми з вами проведемо вебінар за планом науково-методичного центру. І перед початком вебінару я хотів би кілька слів звернути вашу увагу про наш навчальний заклад. Запорізьке вище професійне училище «Будівник», «Моторобудівник» має свою давню історію. В музеї училища збереглося фото випускної групи 1924 року. Це група ковалів. Отже, за весь час ми пережили таку довготривалу історію, відбувалися реорганізації, змінилися назви, але ми як починали готувати кадри для нашого промислового підприємства, так і на сьогоднішній день готуємо кадри для акціонерного товариства «Мотор Січ». Наші діти проходять там виробничу практику і приймаються на роботу. І кілька слів хотів сказати про себе. Спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, освіта вища військова спеціальна, стаж педагогічної діяльності 35 років, з них 23 роки в системі професійно-технічної освіти. На сьогоднішній час я є керівником експертної творчої групи викладачів суспільних дисциплін міст Запоріжжя та Токмака. За період своєї роботи нагороджений відзнакою президента України, чесною грамотою Міністерства освіти і науки України та грамотою Запорізької обласної державної адміністрації. Коли ми говоримо про реалії сучасного суспільства, то ми визначаємо, що на сьогоднішній день гостро стоїть проблема формування творчої особистості. Ця особистість повинна, на відміну людина-виконавця, не тільки самостійно мислити, генерувати ідеї, але вона повинна приймати сміливі нестандартні рішення, а також, що найголовніше, за ці рішення нести відповідальність. Чому саме так? Тому що період, в якому перебуває наше суспільство, характеризується значним суспільним песимізмом. Він є наслідок дії не тільки економічних, а й політичних чинників. І за цих умов ми можемо говорити ще дні, але вони пов'язані між собою саме тим, що мають єдине джерело – діяльність людей, їх рівень культури, людяність і професіоналізм. Також ми говоримо про те, що при здійсненні навчально-виховного процесу необхідно також враховувати особливості, які склалися у сучасному соціокультурному середовищі. Ну, в літературі вони названі «сучасні реалії дитинства». Серед потреби в матеріальній сфері, при цьому вони мають чітко виражені духовні потреби і низьку культуру споживання. Також ми сьогодні говоримо про те, що діти починають рано працювати, зростає кількість правопорушень, майнових прав людей. Ми можемо назвати політичні реалії. Найголовніше з них – це те, що сучасні діти, сучасна молодь шкільного віку, вони
не впевнені у майбутньому. Вони зациклені на негативних процесах, депресія, страх. Крім того, що найважливіше, що, мабуть, найстрашніше для нас, як педагогів, це відхід до неформальних молодіжних об'єднань. Ці молодіжні об'єднання мають часто асоціативне спрямування із негативними проявами. Як підтвердження цього, ми можемо сказати, що останні події пов'язані з так званою групою «Синій п'єт». Також ми говоримо про соціальні реалії дитинства. Це зниження рівня життя, збільшення числа захворювань. Медики сьогодні констатують, що діти шкільного віку, десь приблизно 50-70%, вони вже в хворі. Тому, звичайно, що майбутнє України, воно, ну, необхідно формувати здорову націю. Бездоглядність, наркоманія, зростання злочинності серед дітей шкільного віку – це теж є один з чинників цих сучасних реалій. Ми говоримо про культурні реалії дитинства, різні напрямки низькопробної молодіжної масової субкультури. Для нас вже не дивним, коли з'являються учні, які сповідують різні напрямки цієї молодіжної культури. Ми з ними стикаємося на уроках, ми з ними стикаємося в повсякденній діяльності. Крім того, відбулася втрата пріоритетів та цінностей української національної культури, що ми теж бачимо засилля масової західної культури. І в цих умовах наші діти, вони чомусь не можуть протистояти і мати свої такі суто національні впливи. Ну і негативний вплив засобів масової інформації. Ще ми говоримо про моральні реалії дитинства. Відбулася, як ми вже сказали трішки раніше, да, значна переоцінка цінностей, орієнтація молоді на індивідуалізм. Вони хочуть бути господарями життя, причому не в позитивному сенсі, а більше в негативному сенсі. І орієнтацію молоді на культ сили. Це теж ми зустрічаємо особливо останнім часом, дуже так розповсюджено. Ну і виходячи з свого педагогічного досвіду, зазначу, що вплив цих сучасних реалій дитинства, вони не піддаються або виправленню, або коригуванню з боку педагогів. І практично вони не піддаються діяльності з боку викладача. От типовою стає ситуація, яку потрапляють мої колеги майже щодня. Готуються до уроку, продумують зміст уроку, продумують технології, аналізують свій і чужий досвід з метою, щоб на уроках не було одноманітності, не було монологу, щоб діти засвоїли матеріал, але змусені повсякчасно боротися за нормальну навчальну дисципліну. Інакше кажучи, на кожному уроці доводиться розв'язувати головне педагогічне завдання сучасного вчителя, яке полягає в тому, що як вчити дітей, які не хочуть вчитися. І тут виникає питання, а скільки ж зауважень, поспіль можна робити молодій людині віку 15-18 років, яка не бажає сприймати жодних процесів або, ну, скажімо так, жодних правил гри. Я не хочу відкрити ніякої таємниці нікому, тому що всі ми працюємо в цих умовах. І скажемо, що покарання низькими балами, ну, не характерно для сьогоднішньої молоді, тому що вони цього, те, що не бояться, вони навіть не звертають на це уваги. За низькі бали атестатів середньої освіти ще не подавляються, диплом кваліфікованого працівника їм видається. Тому, звичайно, що в цих умовах нам, як викладачам, доводиться організовувати і проводити свою педагогічну діяльність. А тут, мабуть, треба сказати про те, що саме за цих умов педагогічна діяльність – це не ремесло, це мистецтво, яке вимагає від виконавця високої професійної майстерності. І розірвати цей ланцюг негараздів на сьогоднішній час покликаний навчальний заклад, в тому числі і професійно-технічний. Бо це на сьогодні є інститут єдиний, через який проходить усе молоде покоління. І коли ми говоримо про процес навчання, про процес організації навчального процесу, то на сьогоднішній день ми повинні сказати про те, що дитина в цих умовах повинна стати сонцем,
навколо якого обертаються всі освітні засоби. І замість тиску та примусу створюються умови для самовиявлення і проявів культурної особистості учня. І тут великого значення набуває сам процес творчості дитини. Ми говоримо про те, що якщо дитина залучена у творчий процес, то це свого часу дасть результат. Нехай не сьогодні, нехай завтра. Творча людина обов'язково досягне якогось успіху. І сьогодні можна звернути вашу увагу на модель творчої особистості учня. Що ми бачимо, коли аналізуємо? Ми бачимо, що творча особистість має творче мислення, нестандартний підхід до того, як виконувати домашні завдання, як працювати на уроці. Творча особистість проявляє творчу активність, причому творчу активність не тільки під час навчального процесу, позарочної діяльності. Деякі творчі особистості вони можуть проявляти творчу активність обмежено під час якогось одного навчального кроку чи заходу. Інші мають такий об'ємну творчість. Всі діти знаходяться в творчому пошуку. Тобто вони не зациклюються на чомусь одному, а вони стараються для себе дізнатися чогось більше. Творчість спілкування в них дуже розвинено. Це означає, що вони шукають таких же самих творчих осіб, і з ними їм цікаво спілкуватися. У них є якісь спільні інтереси, або вони чогось навчаються. Тобто вони іноді використовують своїх ровесників як вчителів, а рахунок цього іноді ще й передають їм свої знання. Ну і творча діяльність, вона полягає в тому, що учні будь-яку роботу стараються виконати творчо. В будь-якій роботі вони стараються знайти якісь особливості, притаманні тільки їм. Тому ще ми можемо що сказати, що сьогодні зміна на колишньому середовищі, на колишньому світі, зміна в українському суспільстві, значні обсяги інформації, які до нас доводяться, вони викликають вміння дітей орієнтуватися в цьому потоці інформації і приділяють вимоги до інтелектуальних якостей особистості і до її творчих здібностей. Сьогодні і психологи, і педагоги говорять про те, що творчі здібності закладені існують в кожній дитині. І вони визначають творчість швидше не вид, а стиль діяльності. Що ж ми розуміємо під творчими здібностями? Дуже багато визначень в літературі є, але, мабуть, найцікавіше, що треба звернути увагу, це от таке, що знайшов я для себе і трішки, так би мовити, для себе відкрив. Здібності, ми розуміємо, такі психологічні здатності людини, від яких залежить успішність придбання знань, умінь і навичок. Але самі вони до наявності цих знань і вмінь не зводяться. Що це означає? Це означає, що це не лише можливість для придбання знань і вмінь, а вже питання, будуть чи не будуть придбані ці знання в подальшій реалізації, це вже залежить від кожного учня і залежить від якихось інших зовнішніх умов, також залежить від того, за яких умов ці знання і вміння придбані. Також ми можемо сказати, що у придбанні і в розвитку творчих здібностей педагога дітей дуже значна роль відводиться педагогам. До нас приходять діти з різних сімей, до нас приходять діти різним складом розвитку діяльності, але більш за все творчі здібності проявляються в дітей обдарованих. Тому завдання, мабуть, педагогів, батьків – виявити саме цих дітей і залучити їх до творчої діяльності. Ще ми можемо сказати про те, що найголовніше завдання сучасного педагога – виявити у навчальних групах значну кількість творчих дітей. Ну, скажімо, для себе я виробив алгоритм виявлення обдарованих дітей. Можливо, він чомусь відрізняється від інших, можливо, в чомусь він перегукується з тими творчими викликами, але тут є кілька кроків. Коли діти приходять до нас на навчання, то, звичайно, що у перші тижні навчання з ними проводять бесіди
відбувається анкетування соціальним педагогом, і соціальний педагог робить певні висновки. Коли я знайомлюся з цими висновками, то одразу вже можна побачити, чи схильні діти або конкретно хто схильний до творчої діяльності. Також ми проводимо діагностичну контрольну роботу, і тут уже знову ж таки виявляються творчі здібності дитини. Причому, що характерно, що цю контрольну роботу ми проводимо за результатами раніше вивченого матеріалу. Тому, звичайно, коли ми матеріал вивчаємо сьогодні, то опору робимо на раніше вивчено. І вже видно, хто має міцні знання, на кого можна опертися, а з ким необхідно ще працювати. Знову ж, аналіз діагностичної контрольної роботи дає можливість визначити подальші здібності дитини. Ну і, звичайно, спостереження за роботою за учнями на уроках. Учні відповідають, якісь висновки роблять, але при цьому можна зазначити, що не всі учні, вони схильні до розкриття своїх можливостей. Є такі, які постійно говорять, які хочуть бути на виду, а є учні, які творчі здібності, ну, з якихось причин приховують. Їм важко говорити, важко висловити свою думку. Але коли ми пишемо письмові роботи, то тут їхня душа, так би мовити, розкривається. І іноді дивується, що дитина, яка на уроці веде себе таким мовчазним способом, відмовчується, то тут розкриває такі здібності. Звичайно, це теж творчі здібності дитини. Ну і останнім кроком для себе я визначив індивідуальні бесіди з учнями, які мають здібності до навчання, до вивчення, скажімо, мого предмету, а також за можливості бесіди з їхніми батьками. Тому що батьки знають набагато більше своїх дітей, вони свого часу з дитинства ці здібності розвивали і дуже багато можуть порадити вчителю. Ми говоримо про те, що творчі здібності можна розвинути тільки на творчому уроці. Звичайно, і звичайний урок він може мати якісь наслідки, але урок творчий, він завжди несе у собі значне психологічне навантаження і сприяє розвитку саме творчих здібностей. Так от, яким повинен бути сучасний урок? Сучасний урок, перш за все, це урок демократичний. Я для себе визначив його характерні ознаки, їх кілька. Перш за все, це те, що на уроці ми готуємо не теоретиків, псевдознавців, а гуманних, освічених людей. Ми навчаємо не словом, навчаємо справою. І проводимо ми цей урок не для учнів, а разом з ними. І спрямовуємо діяльність не на навчальну групу в цілому, а на особистість кожного учня. Тобто підходимо до цього уроку, до роботи диференційованого. І на уроці ми забезпечуємо повне засвоєння навчального матеріалу. Хоча, безумовно, ми повинні залишити якусь шпаринку для того, щоб діти матеріал опрацювали самостійно, і той матеріал, який був на уроці, вони доповнили самостійною роботою. Тому ми можемо вважати, що такий урок повинен бути ефективним. Які ж особливості або які складові частини ефективного уроку? Для себе я його зобразив за такою схемою. Ефективний урок рівнює кільком складникам. Перше – це глибокі теоретичні знання викладача. Тому що викладач із слабкими знаннями, йому дуже важко провести ефективний урок, викласти матеріал. І іноді у нас виникає такі ситуації, коли діти задають викладачу питання, а він з якихось причин не може дати відповідь. Це прикро. Звичайно, я допускаю, що викладач всього знати не можна, а в такій ситуації, звичайно, необхідно знаходити вихід. Можливо, навіть попрацювати з учнем над вирішенням того питання, яке він задав разом. Не відвертатися від учня, тому що при цьому наш авторитет викладачів буде зростати. Ретельна підготовка до уроку – це ще одна складова. Кожен вчитель, незалежно від свого стажу, педагогічної діяльності, він повинен готувати урок. Тому що, скажімо, у нас в історії матеріал постійно змінюється. При цьому якісь нові факти виникають. І, звичайно, дітям це цікаво. Діти, можливо, стежать за інформацією і в цьому випадку знаходять її дуже достатньо. Творчий підхід викладача до проведення уроку. Звичайно, якщо ми будемо проводити уроки тільки бінарні, то
то це, мабуть, не дасть свого результату. Тому треба тут маніпулювати. Один тип уроку, інший тип уроку. Ну і дивитися, звичайно, що був урок творчий. Ну, це все дає підсумку складову, яку ми називаємо ефективний урок. Коли ми говоримо творчі здібності учнів, то, мабуть, учні розвивають їх по-різному. Ми говорили про обдарованих дітей. Так от обдаровані діти, вони переважно самостійно тренують свої задатки, шукають різноманітний матеріал, шукають можливість, щоб розвивати ці здібності, удосконалюють їх і стараються, щоб вони були творчими. Але загалом для розвитку творчих здібностей учнів саме роль викладача є визначною. І тут завдання педагога полягає в тому, щоб управляти процесами творчого пошуку. Ми повинні йти від простого до складного, створити на уроках ситуації, які сприяють творчій активності, здатності учнів розуміти закономірності і викликати в них прагнення до самоудосконалення. Тому, коли учні відшукують той матеріал, готуються, скажімо, до майбутніх уроків, отримавши якесь завдання по випереджальній методіці, то, звичайно, що це відбувається і приводить до розвитку творчих здібностей учнів. Я для себе визначив такий принцип – творчій дитині творче завдання. Що для цього потрібно? Дві такі складові я визначив – це створення умов для самостійного аналізу учнями ситуацій, для того, щоб учні відшукували самостійно способи дії. Це дає можливість уникати одноманітності і включає учнів до творчого пошуку і до того, що його рішення, цього учня, може бути нестандартним для вирішення якогось завдання. Ну і, звичайно, викладач, як керівник навчального процесу, він повинен в своїй роботі використовувати нестандартні прийоми і методи роботи. Тому що, коли викладач тримає учнів у такій своєрідній постійній напрузі, вони звикають до цього. І, звичайно, вони готові якісь творчі рішення придумувати. Звичайно, на мою думку, найефективнішим засобом досягнення мети є інноваційні технології навчання. Тому що інноваційний підхід забезпечує позитивну мотивацію, здобуття знань, активне функціонування інтелектуальних і вольових сфер і сприяє розвитку творчої особистості. Дуже багато є методик по сучасному навчанню. І от для себе я визначив інтерактивні методи навчання як засіб розвитку творчих здібностей учнів. Звичайно, що деякі з них підходять для нашої системи професійно-технічної освіти, деякі для нас на сьогоднішній день ще не підходять, але ми їх не повинні викидати з нашої творчої діяльності, тому що, скажімо, завтра ми на них будемо звертати увагу, в залежності від того, які здібності матимуть учні, які до нас прийдуть до навчання. І тут слід сказати, що різноманітні форми і методи, які використовуються на уроці, і в подальшому я хочу дещо вам продемонструвати на прикладах із, скажімо, власної діяльності. Дуже багато матеріалу нам доводиться на уроці використовувати, різноманітні там збірники, різноманітні довідники, але найбільше ефективності, на мою думку, має і роздатковий матеріал, і ілюстративний матеріал, який виготовляється самими учнями. Тому що вони вже при підготовці цього матеріалу проявляють творчість. Ну, на даних фото є моменти, показані, коли ми з учнями готували урок по історії України. Там була тема визволення України, і ми говорили про Запоріжжя, визволення Запоріжжя. Дітям стало цікаво, а хто ж ті люди, іменами яких названі вулиці Запоріжжя? Вони відвідали бібліотеку, гортали сторінки періодичних видань, знаходили фотографії, описи подвигу цих людей, і вони з захопленням розповідали. А дехто з них, навіть уявляєте, вони навіть жили на цій вулиці і не могли сказати, що це за людина, який ця людина свого часу здійснила, і чому саме ім'ям цієї людини названо вулицю. Ну і ми готували
засідання було дискусійного клубу, я трішки пізніше зупинився на цьому, за результатами Євромайдану. Діти знайшли фотографії, дуже цікаві, в інтернеті, яких, ну, можливо, навіть я свого часу не побачив. Вони підготували таку фотовиставку, і коли ми розглядали історію України, вивчали цей матеріал, то, звичайно, це дуже великої користі мав цей матеріал на уроці. Ще от ми говоримо про те, що на уроці повинні вирішуватися, ставитися і вирішуватися проблемні питання. Ставиться проблема, учні шукають відповідь на це питання. Не буду загострювати увагу, є методика проблемного навчання. Так от, що хочу сказати, що діти виявляють дуже велику зацікавленість у тому, щоб знайти матеріал. Вони його готують. І тут навіть такі випадки бувають, коли доводиться у цю своєрідну творчу групу залучати учня, який, ну, не схильний до того, щоб щось зробити. Але своїм запалом решта групи, решта учасників, вони його захоплюють, і він сам залучається до цієї роботи. І, відповідно, це має результат такий позитивний. І коли уже потім спікер там або керівник цієї групи дає відповідь на запитання, звичайно, це обговорюється. Іноді буває так, що дві групи, вони вступають у суперечку, доводячи один одному і доводячи усім нам, цій навчальній групі, що це саме так. Тобто вони стоять і розвивається колективне мислення, розвивається задатки мовлення, відстоює своєї позиції. Дуже, я викладач, буваю дуже радий через те, що діти мають власну життєву позицію. І всі ці питання вони розглядають з точки зору науковості, не просто якісь там фото знайшли чи матеріал, з точки зору науковості. І, безумовно, вони аналізують цей процес і роблять власні висновки. Далі ми говоримо про те, що дослідницька діяльність під час уроків також відбувається. Ну, для прикладу, можу навести, що от ми розглядали, готували матеріал про козаків. Це, звичайно, не входить до нашої програми вивчення на сьогодні, але їх зацікавило. Козаки не простаки. Саме військова майстерність козаків. І коли вони знайшли матеріал, вони були дуже раді цим, і вони запропонували включити його. Ну, ми дізналися, скажімо, що означає козацький оселедець, що козаки певний статус можна було визначити по козацькому оселедцю. Ми визначилися про люльку козацьку, яку вона роль відігравала в житті козака, от, і так далі, і так далі. Ми визначилися, як вони переховувалися, скажімо, для них це було дуже цікаво. І от останній рік, який ми проводили, то творча група звітувала про свою роботу і теж, ну, такі приклади довела. Безумовно, що на одному уроці, протягом одного року дуже важко організувати дослідницьку роботу, але при цьому діти отримують завдання на випередження, можливо, тиждень, там, два і так більше, до місяця, і діти самостійно працюють. Але, звичайно, ми раніше говорили про роль педагога в цьому процесі, і безумовно, що роль педагога тут визначна, тому що педагог виступає не тільки куратором, а він і спрямовує роботу цієї групи, дає їм завдання, підказує, що робити, як робити, виступає з точки зору науковості. Далі ми можемо сказати про те, що от творчі здібності учнів, вони формуються і розвиваються не тільки на уроках, а і під час позаурочної діяльності. Ну, скажімо, у нас в навчальному закладі я веду історичний гурток, але це такий своєрідний гурток, ми його назвали «Молодіжний дискусійний клуб «Молоді політика». Є у нас план роботи, ми один-два рази на місяць збираємося і обговорюємо такі нагальні життєві питання розвитку життя України і світу. Так, за мету цього гуртка, що ми поставили? Ми за мету гуртка поставили формування творчої активності учнів, формування мовленнєвої діяльності учнів, розвиток історичного аналізу, історичного передбачення. І коли приходять першокурсники на заняття цього гуртка, вони відчувають себе якось так скудно. Але включаючись у роботу поряд з учнями старших курсів, то вони самі включаються в цю роботу. Тут представлено два фото, коли ми проводили засідання гуртка нашого молодіжного клубу.
Одне з них – це ми говорили про реальні перспективи Євромайдану. На той час ми ще не знали, як будуть відбуватися події, до чого це призведе. Але діти живо включилися у цю дискусію, і дехто з ним, навіть от сьогодні дивно говорити, таки викладав свої думки, що можливо якісь інші будуть дії, яких ми на сьогодні, на той час, на сьогодні прогнозувати не можемо. І друге фото, от якраз нам говорить про те, що ми обговорювали питання до 70-річчя визволення Запоріжжя. Дуже гостро ми так обговорювали питання запросити до себе ветеранів. Чому? Тому що саме на тих подіях, які згадують ветерани, формується національно-патріотичний принцип нашій роботі, формується національно-патріотичне виховання, яке ми не можемо відкидати на сьогодні. На сьогодні воно гостро стоїть. Тому, звичайно, це викликає жваву дискусію. Ну, позарочній діяльності також творчі згідності розвиваються учнів на олімпіадах, в різноманітних творчих конкурсах. Ну, скажімо, з історії проводиться олімпіада щорічно науково-методичним центром. Або це олімпіада з історії України, або це олімпіада всесвітньої історії. Тому, звичайно, ми проводимо олімпіаду в навчальному закладі, це перший етап, ну і потім обираємо за результатами кращого учня, який буде представляти інтереси нашого навчального закладу на обласній олімпіаді. Учні наші приймають участь в творчих конкурсах, ну, знову ж таки скажемо, да, у нас проводиться традиційно, проводиться всеукраїнський конкурс «Історія України і державотворення». Теж наші діти приймають участь. І тут така особливість от проявляється іноді, да, коли ми в межах навчального закладу формуємо роботу учнів, вони пишуть реферати, дослідження, ми їх обговорюємо, аналізуємо. Буває дуже важко визначити переможця, тому що тут, ну, на перший план учні висувають не те, що образи, а прагнуть довести, що моя робота краща, вона заслуговує кращої уваги. Тому що от моє дослідження більш матеріалів, більш літературних джерел і так далі. Тому, звичайно, доводиться іноді якось сформувати з двох робіт, робити одну. Звичайно, це проблема вчителя, але проблема, ну, така дуже цікава і, мабуть, корисна. Ну і на другому фото, представлено нашого учня, який посів перше місце, завоював гран-при у міському літературному конкурсі «Перлина Запоріжжя». Він довго його готував, мабуть, місяців три свою роботу, все ніяк не міг визначитися і структурою цієї роботи. Тому що це учень, він не літератор по своїй суті, за своїм літературним, за своїм мисленням і формою роботи. Але його робота, от бачимо, він був дуже гордий за те, що він зайняв таке, таке місце. Ну і, звичайно, ми проводимо позаурочні заходи в межах нашого предмету. Там вечори спогадів ми проводимо, рок-реквієм проводимо. От. І, звичайно, теж не тільки вчитель готує матеріал, не тільки викладач готує матеріал, готують діти. Те, що вони хочуть побачити, те, що вони хочуть почути. От представлені фото, теж ми готували. Я хочу сказати, що на цих заходах іноді відбуваються непередбачувані ситуації. Кілька років тому ми готували матеріал, все йшло у нас по плану. Запросили ми випускника нашого училища до участі, тому що він цього часу активно роботу проводив, і так він звертається потім у ході, каже, а можна я свій вірш розкажу? Ну, скажи, не входить в сценарій, але ну, попробуй. І знаєте, для нас було трішки дивним, коли під час свого виступу він своїй коханій дівчині, посвідчився в коханні, запропонував їй руку і серце, прямо тут на сцені. І, ну, да, звичайно, відбувся такий певний збій, але цей збій був приємний, і нам доводилося вже, ну, так викручувати ці ситуації, переобладнати трішки так сценарій тим, щоб зробити людям приємне. Ну, звичайно, що такі, такі відбуваються, але знову ж таки, це творчість наших вихованців, від якої ми відмовитися ніяк не можемо. І коли ми говоримо про творчість бідності, ми говоримо, що це процес формування цих здібностей дуже складний. Він має свої особливості. Причому ці особливості, вони закладені віком дитини,
його розумовими здібностями. Вони тісно пов'язані з розвитком інтересів дитини, самооцінкою цієї дитини, в наявності в неї успіхів. Тому що якщо людина має високий рівень самооцінки, але себе не реалізує, то безумовно, що будуть якісь певні збої, будуть якісь негативні чинники, негативні рішення. А коли дитина має дійсно високий рівень самооцінки, вона прагне до того, що буде саме таким, яким вона хоче бути, то звичайно, що творчі здібності розвиваються і в подальшому. І формування творчих здібностей, воно сприяє розвитку учнів, схильності до будь-якої діяльності. І в подальності визначає у них життєві плани. Ну от скажімо, незважаючи на те, що наш професійно-технічний, наш навчальний заклад готує працівників для промислового підприємства, але багато учнів для подальшого навчання поступає до вищих навчальних закладів. І безумовно, що їхні знання, які вони придбали під час навчання, вони їм дуже потрібні. Вони навчилися ті проблеми, які перед ними стоять, трансформувати і шукати нестандартні рішення. І коли випускники приходять до нас там у гості, скажімо, вони розповідають про свої подальші плани, що де вони навчаються, що вони роблять. І, знаєте, ми, як викладачі, дуже задоволені тим, що вони прислухалися свого часу до наших порад, зациклились на чомусь одному. Тобто їхні здібності, вони різнобічні, різнопланові. Звичайно, що навіть якщо вони працюють на промисловому підприємстві, то у спілкуванні між собою, з ровесниками, з людьми старшого покоління, вони мають можливість не тільки мати свою власну точку зору, а її відстояти. Це найголовніше для нас сьогодні. Ще ми говоримо про те, що сьогодні вимоги до освіти розширюють і вимоги до вчителя, вимоги до викладача. Посередній вчитель розповідає, гарний вчитель пояснює, видатний вчитель демонструє, великий вчитель надихає. І при цьому учень повинен бути не чашою, яку слід заповнити, а факелом, яким слід запалити. І хотів би на сам кінець нагадати слова Річарда Овінтона. Всьому, що необхідно знати, навчити не можна. Вчитель може зробити тільки одне – вказати дорогу. Тому ми своїм учням вказуємо дорогу, вказуємо, як хтось світлофор, вказуємо, де шукати, як шукати, і чим це повинно закінчитися. І тому, звичайно, що людина творча, яка на певному етапі свого життя, а саме у молодий, молодіжний період, формує твої творчі здібності, то, звичайно, це буде повторюватися і в їхніх дітях. І це для нас, як для викладачів, це дуже радісно. Тому що я не відкрию великої таємниці, коли скажу, що коли ми вчили батьків свого часу, то потім до нас приходять навчатися їхні діти. І на заводі, на підприємстві, це вже робітнича династія. Тому, шановні колеги, я хотів би сказати, що ми повинні бути людьми творчими, як викладачі. Бажаю всім успіху у діяльності на ниві просвітництва, на ниві підготовки працівників високоосвічених, висококваліфікованих і здатних мати свою творчу думку, здатних мати свою творчу позицію. Дякую за увагу. Далеко не уходьте разом, будь ласка. Підтягніться. Які є запитання до Віктора Анатолійовича? Будь ласка. Два запитання є, щас ми будемо. Як ви мотивуєте творчих учнів? Два запитання. Для мотивації творчих учнів є дуже багато засобів. По-перше, як вже сказав, творчі учні мають отримати творчі завдання. Творчим учням я стараюся давати завдання на випередження, тобто випереджальне навчання. Творчі учні отримують додаткові завдання. От, скажімо, коли ми даємо домашнє завдання учням, ми ще його даємо диференційовано. Для тих, хто може виконати завдання на рівні там, початкового рівня, достатнього. Але творчі учні, вони обов'язково отримують завдання для того, щоб вони попрацювали і знайшли матеріал не тільки в підручнику, не тільки в довіднику, а попрацювали в мережі інтернет. Крім того, доводиться, не доводиться, а я залучаю творчих учнів до усіляких конкурсів, які проводяться і в нас навчальному закладі, і проводяться в межах навчально-методичного центру, департаменту освіти і науки, в межах адміністрації, також всеукраїнські творчі конкурси.
Наші учні приймають участь у конкурсах з історії України, всесвітньої історії, які проводить Міністерство освіти і науки України. Це інтерактивні або інтернет-олімпіади. От. Звичайно, їм це цікаво. На першому випадку або на перших порах, звичайно, їм було дуже важко, але потім до цього призвичайлися. І, звичайно, ті, хто виконує певні завдання, вони повинні бути, хвала для них повинна бути обов'язково, для них повинен бути стимул. Тому певне стимулювання. Звичайно, що дирекція навчального закладу не в змозі їх яким чином стимулювати матеріально, але матеріальне стимулювання його ніхто не відміняв. Хоча з іншого боку, говорять так, що перехвалювати дітей творчих їх теж не можна. Тому що коли їх перехвалюєш, то у них пропадає стимул на навчання. Вони би стають всезнайками. Це дуже негативне таке явище. Тому стимулювання, воно повинно бути в міру. Ну, звичайно, що кожен вчитель своїх творчих учнів знає. От так я це бачу. І ще є питання? Віця, часом. Я вам дякую. Я дуже радий, що мені колеги дякують. Мабуть, для них теж щось трішки було повчальне. Звичайно, що я не старався довести до вас якісь академічні випадки, колеги, у своїй діяльності. Я просто спирався на свою діяльність, яка мені дає можливість побачити і оцінити те, що я зробив. Звичайно, кожен з вас може адаптувати щось нове і використовувати у творчій діяльності щось нове. Звичайно, якщо якісь будуть щось новеньке, то я з задоволенням послухаю вас, зроблю висновки